Сила кохання Феріхи. Двадцять п'ята серія. Змія! Емір. Емір. Мама. Мама помирає. Не треба. Не плач. Синку мій, я пишу цього листа, бо не можу сказати тобі правду особисто. Мені дуже важко, зрозумій. І вибач. Любий, я дуже хвора. У мене рак. І я не знаю, чи мені колись покращає. Я так боюся, Еміре. Та не смерть мене лякає. А те, що я більше ніколи не побачу тебе і Джана. Те, що не зможу бути поруч, коли буду потрібна тобі. Те, що не побачу, як росте і мужніє твій брат. І якщо мене не стане, не кидай Джана. І бережи себе, благаю. Життя коротке. Не забувай про це. Люблю вас обох. Мама. Швидше, швидше. Боже, це ж машина мого Халіля. Та я сам чув. Хтось постраждав?
Поліцію вже викликали. Люди? Люди, що там сталося? Скажіть! Я чув постріли. Поліція вже їде. Господи, що сталося з Халілем? Халілю, синку! Вперед, вперед! Та що там таке? Хтось знає? Бачив, як вона ронула. Розступіться! Відійдіть! Відійдіть! Халілю! Халілю! Синку! Синку! Приведи Феріху. Мамо! Де Айсун Сойсал, моя мама? Вам туди. Що, Мехмете? Я зробив це для нас. Для нас із тобою. Для нашого щастя. З дороги! Пані, туди не... Пустіть мене! Туди не можна! Убивця! Убивця! Проклятий! Пустіть, геть! Вам туди не можна, пані! Мамо! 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 Вставай! Відійдіть, пані. Відійдіть, прошу. Не заважайте нам. Ми її забираємо. Не можна, пане. Відійдіть. Захар! Захар! Минуло 3 місяці. Кожна мама розказує дітям казки на ніч. І усі казки починаються зі слів «були собі якось». Та вже судилося людям «були собі, а тоді не стало». У кожного з нас, Феріха, є своя казка. Своя історія. Ми називаємо її долею. Кажемо «така наша доля, а ще таке життя». Наші життя, як рядки із старих казок про тих, кого вже немає. І мене не стане. Але ти житимеш, Феріха. Житимеш своїм життям. Своїм, а не чужим. Дивиться в одну точку. Бачиш, мамо? Дай мені кришку від кастрюлі. Що там у вас? Нічого, Захара, просто кришка впала, не хвилюйся. А так, давай, швидше. Такого ніколи не забудеш. Господи, всемогутній, бережи нас від такого лиха. І чому це сталося саме з нею? Так, Стамбул,
Небезпечне місто. У нас у селі такого не буває. Як тут живуть, не розумію. Доню, а де Феріха? Вона пішла дещо віднести. Ой, ну ти подивись, вона і справді роботяща. Весь час, поки ми тут, моя невістка тільки спить і спить. Була б тут Феріха, точно б не заснула. Ох, ох. Знову дрімає. Певно, думаю про твого дядька. Скільки ж горя нам приніс той клятий Халіль. Я досі боюся, що він може втекти зі своєї психлікарні. Господи, захисти нас грішних. Амінь. Моя красуня вирішила розібрати мої речі? Хоч би й так. Кохана, облиш, прошу тебе. Це робота прислуги. У них не вийде так, як у мене. Що це? Це Джанове. Я випадково забрав. Він з казиці. Кажу тобі, припини. Добре. Весь час думаю про неї. Я справді не знаю, що мені робити. Невже це кінець? Не знаю. Цього ніхто не знає. Ти поруч, але не можеш допомогти. Тільки чекаєш. Страшно. Так, це дуже страшно. Почуття безпорадності. Знаєш, я так злився на неї. На свою маму? Угу. На те, що розповіла мені про свою хворобу в листі. Іноді дуже важко зізнатися. Ти просто не можеш. Не можеш дивитись в очі близьким і казати гірку правду. Отже, мама вибрала найлегше. Певно, справді боялася. Добре, піду принесу решту речей. Мій лист. Де ж він? Кохана? Я так скучив. Тому й прилетів. Навіть маму не зачекав. Коли трапляється робота біля мене, ти шукаєш інші варіанти. Наче мені назло. Сехер, зміни тему. Тобі ж буде гірше. Я не можу просто прийти на роботу до твоїх рідних. Подумай, що люди казатимуть. Але кращої ти не знайдеш. Сехер! Мовчу. Забули. Давай поговоримо про щось інше. Ти досі не дозволив мені провідати твою маму. Але я ж не сказав ні. Завтра тітка поїде. Тоді й провідаємо. Дякую. А з тіткою не познайомиш? Мехмете, що в цьому такого?
Нічого. Не перебільшуй. Прошу тебе. Спершу з мамою познайомися, а потім і з іншими теж. Та невже? Хочеш сказати, що розповів мамі про те, що ми з тобою заручилися? Ох, синку, ми всі теж за тобою дуже скучили. Омере, я тобі ще сьогодні ввечері подзвоню, добре? Ну все, кладу слухавку. Так, до вечора, мій маленький. Бувай, синку, бувай. Цілую тебе. Як же я скучила за Омером. Ти правильно зробила, невістко. Для нього так краще буде. Він зараз у селі, грається з іншими дітлахами. Це ж добре. Дякую тобі, Люба, дякую. Спасибі тобі, дівчинко моя. А де це Феріха? Я попросила її сходити до пані Румейси. Дякую. Хатідже приготувала туршу. Румейса її любить. Феріха їй понесла. Хатідже, спасибі тобі за все. Ти стільки дбаєш про нас. А можна я ще приїду? Я вам в усьому допомагатиму. Люба моя. Хочеш бути прибиральницею? Вибач, Захра. А ти добре подумала, доню? Ну що ти, як ти могла таке подумати? Вона мені як дочка, а ти кажеш прибиральниця. А, та перестань. Твоя власна дочка ж усе робить сама, так? Ще невідомо, чи дозволить Гюльсун її батько знову приїхати у Стамбул. А чому він їй не дозволить? Вона ж до дядька їде. Це правда, брате. Але ж ти сам знаєш, що сталося у вас 3 місяці тому. Ми тоді так налякалися. Риза, я піду полежу. Так, пару годин. Звісно, Люба. Ну що я знову сказала не так? Ми ж справді перелякалися. Доню, думаєш, після цього твій батько дозволить тобі приїхати в Стамбул і жити в них? Захра, не слухай ти Хатідже. В неї язик без кісток. Але вона каже правду. Вона знає, що ти в цьому не винна. Ані ти, ані наша дочка. Я винен, лише я. Я привів його. Я. Все, Риза, йди. Треба зібрати сміття. Іди вже, йди. А як же ти? Та нічого, йди. Іди. Добре. Що це за біп-біп? Ми вже під'їжджаємо. Напиши, якщо хтось буде виходити. Це повідомлення від оператора. Куди ви? Позбираю сміття. Давайте, я позбираю. Вона справді хоче стати прибиральницею? Thank you.
Усю кімнату обшукала. Нема. Нема листа. Чому ти так дивишся? Коли ти вийшла з машини з коханим, це була ти і водночас не ти. Не та Феріха, яку я знаю. Те, як ти вийшла, як дивилася на нього, це брехня схожа на правду. Брехня не стане правдою. Феріха, ти радієш чи сумуєш? Я не знаю, як бути. Не знаю, радіти чи сумувати. Коли я розмовляла з Еміром, мені так хотілося розповісти йому про все, що сталося зі мною за ці 3 місяці. Та я не можу навіть поділитися з ним горем. Знаєш, викинь з голови той лист. Усе буде добре. Бог не дасть Еміру прочитати. Просто піди до нього. Так, піди і сама розкажи йому усю правду. Я його втрачу. Якщо він дізнається, що кохав лише мрію, він не пробачить. О, припини. Коли ти таке кажеш, я й не знаю, що тобі на це відповісти і як допомогти. Але я не можу брехати вічно. Не можу. Ай, Гюльсон, Гюльсон, Гюльсон. Щасливої дороги і до скорої зустрічі. Ти ж приїдеш до нас? Звісно. Дайте поцілую. Дякую, серце моє. Хатідже. Люба моя. Переказуй вітання чоловікові. Так, перекажу. На все добре. Мила ти моя, ластівка моя. Усе, все. Так, племінничко, лев мій. На все добре. До зустрічі, Люба. Не забудь переказати всім вітання. Щасти вам. А, це з 8-ї. Доброго дня, пані Санем. Рада вас бачити. Здрастуйте. Дякую. Як ви, тьотю Захра? Добре, дівчинко, дякую. Бачу, тобі вже краще? Так, усе добре, дякую. Тільки не піднімай сумок, тобі шкідливо. Не хвилюйтеся, Мехмед занесе. Джансу, як справи з навчанням? Дякую, все справді чудово, тьотю Захра. Я тепер студентка. Дуже рада за тебе, вітаю. Вітаю від душі. Молодчина. Дякую, дякую. До зустрічі. До зустрічі. До зустрічі. Ти не сказала Ферісі, що вчитимеся з нею? Це буде сюрприз. Дівчата? Ідіть додому, а мені ще треба на масаж. Добре. Мама прилетіла? Ні, вона буде пізніше. Написала мені, що їхній рейс затримали. Поїду до неї. Феріха, я так скучив. І я дуже скучила. Мамо, Емір здивується, коли побачить нас? Здивується, а ще дуже, дуже зрадіє. А якщо таки, все-таки приїде зустрічати? Я сказала, що рейс затримали. Приїде, а ми вдома. Ото круто буде. Так. Іди сюди, сядь. Тепер, коли твоя тітка поїхала, можна спокійно поговорити. Що сталося? Він не прочитав твого листа, бо саме в той час був у від'їзді. І що тепер?
Ну, що буде? Я його шукала і не знайшла. Тобто лист досі лежить вдома у Еміра? Що ж робити? Що далі? Тепер весь час будеш боятися, що він знайде і прочитає? Я ніби і хочу, щоб він про все дізнався. А з іншого боку, хочу знищити той лист, щоб не втратити Еміра назавжди. Я живу, немов у раю і в пеклі одночасно. Це неправильно, Феріха. Треба робити вибір. Обрати свій шлях. Йти або в пекло, або в рай, доню. Так, мамо, але як? Як обрати правильний шлях? Не мене питай. А себе. А я завжди буду поруч. Піду з тобою хоч у рай, хоч у пекло, якщо треба. Сюрприз! Добрий день. Брате! Пана Еміра немає. А де він? Поїхав. Куди не сказав. Ну, зіпсував наш сюрприз. Не сумуй, ми зараз усе виправимо. А, придумала. Попроси його приїхати, але про нас нічого не кажи. Так, пані Айсон. Дякую. Ну от, бачиш? Я мушу йти. Куди? Хочу знайти і забрати лист. Емір поїхав зустрічати маму, тож у мене буде час. Хочу знайти той клятий лист і знищити його. Я вже стомився чекати. Піду пошукаю в нього мою пісню. Джан! Джан, стій! Треба дочекатися Міра! Джан! Тут немає. А, ось вона. Джан, не можна чіпати братові речі. О, тут лист. Він украв мою PSP, а я прочитаю його любовний лист. Віддай. Це що, обручка? Сиди тихо. Ясно, мовчу. Еміра, усе, що я не змогла сказати, уся моя брехня у цьому листі. Просто, коли я дивлюся тобі в очі, мені відбирає мову. Я збрехала тобі і тепер мушу зізнатися. Якби ж я могла повернутися в той день. У той прекрасний день, коли ми зустрілися. Ти прийшов з іншого світу, як принц із казок, як і колись розповідала мені мама. Але я не казкова принцеса. Коли ти мені освідчився, я не змогла відповісти так, тому що я не та Феріха, яку ти знаєш. Емір! Це Емір приїхав! Я обманула тебе, Емір. Добрий день, пані Феріха. Привіт. Коли я востаннє тут була, я дещо забула. Можна я піду пошукаю? Це ж наша Феріха. Привіт. А коли ви приїхали? А ти звідки взявся? Ми хотіли зробити тобі сюрприз.
Це ти просила подзвонити? Ні. Це ваша мама, пане. Мама? Вона на горі. Ходімо. Я дочка того консьєржа. Мамо! Ну, молодці. Ви з Джаном просто чудово мене розіграли. Як ти? Коли ви приїхали? Добрий день. Добрий день. Чудово виглядаєте. Дуже дякую. Мамо, ти, певно, стомилася з дороги. Відпочинь. Дякую, синку, але ми, мабуть, вже поїдемо. Мамо, давай побудемо ще трохи. Але, любий, я дуже стомилася і хочу відпочити. Сподіваюся, тобі не стало гірше? Ні-ні, все добре. Так. Добре, побудемо ще півгодинки. Чудово. Ходімо, Джане. Правду кажеш? Так, так. А я тобі дзвонила все літо, а ти весь час була поза зоною. Я змінила номер. Якщо чесно, я ні з ким не хотіла розмовляти. Я тобі дам новий. Добре. Лара, твоя мама все розповіла Санем. Ну, про те, що сталося, про твого батька і... Так, це все чиста правда. Я не хочу про це говорити. Добре. Ясно. Послухай, якщо ти раптом захочеш поговорити, дзвони. Або приходь у будь-який час. Домовилися, Лара? Дякую. Знаєш, того дня, коли у тітку Захру стріляли, Санем пішла з дому. Пішки, без телефона, без прикрас, без обручки, з однією валізою у руці. Ти серйозно? Так, вона пішла від тата. І я не знаю чому, але невдовзі повернулася. Уявляю, як ти засмутилася. Та нічого ж. Я терпляче, можу почекати. Вона нещасна з моїм батьком, і розлучення – це лише питання часу. Все, Халдуне. Я їду кататися на яхті. Мені треба побути на самоті, все обдумати. Ти пішла з дому. Все лишила. Навіть обручку. Усе, що нас зв'язувало. Санем, не роби дурниць. Втече не вихід. Обіцяю, ми поговоримо. Дай трохи часу. Прошу тебе, їдьмо додому. Здравствуй. Ти змінила парфуми. Ці кращі. Більше нічого не хочеш мені сказати? Де ти була? Відпочивала з сім'єю. Приходила попрощатися. Тебе не було? Цілий місяць? Так. Був довгий рейс. Справи. Ти мені не сказав. Так, бо я не маю телефона. Я скучила. Дуже. Я рада, що ти повернувся.
Вигляд не дуже радісний. Байдуже, який вигляд. Головне – це почуття в моїй душі. Потрібні зміни. Я хочу вийти на престижніший рівень. І що ви пропонуєте? Модернізацію. Але ж сезон... Не має значення. Нам потрібна нова концепція. Свіжі ідеї, більше розваг. Тоді в нас завжди будуть клієнти. Я не та Фаріха, яку ти знаєш. Я обманула тебе, Еміра. Я дочка того консьєржа. Добрий день, пане Юнал. Добрий день. Айсун? Привіт, Юнале. З приїздом? Я знав, що ти повертаєшся, та не думав, що заїдеш. Усе добре? Так. Ми заїхали, щоб зробити Еміру сюрприз. Ого-го. Бачу, їм весело. Феріха обіграла малого. Юнале. Що з тобою? Ти знервована? Все в порядку? Ця дівчина, вона... Вона... Дядьку, а знаєш, Феріха навчила мене нової гри. Добрий день. Отак. Привіт. А ще вона виграла в брата. Що ти таке кажеш, хлопче? Я ще раз хочу зіграти. Ти не проти? Синку, нам вже пора їхати. Але я так скучив. Зайчику, я теж скучила, та мені теж пора. То ходімо всі разом. Я проведу Феріху. Ми можемо підвести. Нас чекає водій. Нам по дорозі... Ти ж в ательєрі живеш? Так. На жаль, найкращий варіант для нас – клуб Гілз. Це модне і престижне місце. Туди приїздять з усієї країни і взимку, і влітку. Це Юнала Сарафоглу? А чому, на жаль? Тому що його дуже важко буде вмовити. Він робить лише те, що хоче сам. Наприклад, улітку він взагалі закрив клуб. Він мені потрібен. Емір? Слухаю. Подумав, що ви говорите про мене, і вирішив втрутитись. Про тебе ані слова. Я кохаю тебе. А я тебе. Дякую, що підвезли.
Нема за що. Хто це був? Мама Еміра. Вона дуже гарна. Дуже гарна жінка. Листа я не знайшла. Мамо, я так боюся. Що, як він знайде сам? Нарешті я вдома. Алло? Привіт. Давно ти повернувся? Та от сьогодні. Щойно прийшов додому. А я ще вчора. Заїдеш? Я трохи стомився з дороги. Може, краще ввечері? Так, приїжджай. А як там Ханде, не знаєш? Незір чомусь ніяк не могла їй додзвонитися. Ні. Не знаю. Кораю? Ну, до зустрічі. Бувай. Бувай. Ти чому не йдеш по валізи? Добре, що ти сюди переїхав. Дякую, серце, дякую. Мехмед знову не прийшов. Ой, Реза, не переймайся ти так. Він шукає роботу. А навіщо? Він може працювати в мене. Я давно йому про це кажу, але цей упертюк не слухає. Звісно, бо не хоче працювати з Вейселем. Знайди собі щось краще. Мені он ще Санем має запропонувати роботу. І не думай. Віднині більше ніякої тяжкої роботи. А якщо з твоїм бізнесом нічого не вийде, на що жити? Знайду щось, але ти не працюватимеш. Добре. Приходить як до себе додому. Їсть тут, п'є. Але ж він приніс і продукти, і напої. Куди твоє діло? Подарував тобі обручку, якою майже не видно, і ти маєш бути щаслива. З ким я бачила щастя? З Феязом? Твій Феяз поїхав з дружиною у село і на дзвінки не відповідає. А хто платить за оренду? Пан Феяз. Сехер, цей Мехмед і роботи не має. Того дріб'язку, що він тобі принесе, не вистачить навіть на косметику. Поки не приїхав пан Феяз, позбудься цього невдахи. Ні, я цього не робитиму. Я заручилася з Мехметом і скоро вийду за нього заміж. І Феяз тоді нарешті задумається. Ха-ха-ха, не сміши мене. Чого це він раптом задумається? Якби він справді чогось хотів, то поїхав би в село з тобою. А що буде, як він повернеться? Пан Феяс не з тих,
хто може пробачити непокору жінці. І тоді, Люба, ти впіймаєш облизня. А ці заручини, ані свята, ані гостей, та хіба ж так робиться? А? Ти й батьків його не знаєш. Це не заручини, а так, пшик. Тітко, та не зватися мені Сехер. Якщо коли повернеться Фияз, я не сидітиму з Мехметом за весільним столом. О, Всевишні. Дати тобі води? А? Я поставлю тут. Мехмет ще не прийшов. Ой, Хриза, ти знову за своє. Де Мехмет, де Мехмет? Та дівчина. Сехер. Я її бачив недавно. Там, біля крамниці. Мені здається, вона йому не пара. Щось у ній не так. Я знаю, хто це така. Хитра, підступна лисиця. З неї був той, хто побив Мехмета. Він її шеф. А ще й родич. І ти знаєш, Риза, мені самі ця компанія не подобається. Усім привіт. Доброго ранку. Доброго. Твоя мама чекає мене? Мамо, Сехер хоче прийти провідати тебе. Вона дуже хотіла прийти раніше. Не було нагоди. Нехай приходить. Дякую, Люба, я на роботу. Добрий, Риза, помагай вам Бог. Сехер передавала привіт і запросила тебе з нами на каву. Але мені треба ще... У Феріхи купа справ. Піти на ринок. Я знаю цей готель. А як звати хазяїна? Халдун Ільханли. У нього готель-бутик. Вигадають же. І що ти про нього дізнався? Ільханли – визнаний лідер у своїй галузі. Ти глянь на ці скатертини. Непресовані. Буде зроблено. То що, це для нас шанс? Так, адже влітку клуб стояв закритий. Треба нагадати про себе. До того ж, це приверне до нього увагу журналістів. Шакали. Але ти правий. Нехай вони краще пліткують собі про клуб, ніж про моє особисте життя. Айсун хворіла. І в мене сил не вистачало на клуб. І тепер високий сезон уже позаду, а прибутку нуль. Але Юнал Сарафоглу ніколи не здається. Якщо ви приймете цю пропозицію, буде ідеальний варіант на зимовий сезон. Навіть за вашої відсутності бізнес не постраждає. Знаю. Подзвонив і домовився про зустріч з цим Ільханли. Гей, витирай краще, ти лише бруд розвозиш.
Дякую. До ваших послуг. Добрий день. Емір у себе? Біля басейну. Щось вип'єте? Ні-ні, дякую. Мама? Привіт. А малий? Я без нього. Мені треба поговорити з тобою. Про що? Еміре. Дозвольте, пані. Ну, сідай. Знаєте, я така рада, що вам уже краще. Ми з Мехметом дуже тривожилися за вас. І молилися за ваше одужання. Від щирого серця. Спасибі. Так шкода. Пане Ризи немає. І Феріхи. Риза на роботі. А Феріха зараз на ринку. Вона мені допомагає. Сьогодні робочий день. І їм не так пощастило, як тобі. Гуляти без діла нема коли. Навіщо ви так? Ми ж з вами не чужі люди, пані. Просто в мене сьогодні якраз вихідний, тому я і змогла прийти. Тепер усе ясно. Мої вітання. О, то ви заручилися. Ні. Що ви, це не обручка. Не хвилюйтеся. А як на мене, то дуже схожа на обручку. Мехмете, якщо ти вже тут, іди глянь, може комусь на горі потрібна твоя допомога. Добре. Якщо нікого нема, я скоро повернуся. Я справді дуже рада, що ви одужуєте, хвала Всевишньому. Але ваші рідні поїхали, а Феріхи часто не буває вдома. Якщо треба щось приготувати чи прибрати, я залюбки допоможу вам. Дзвоніть мені у будь-який час. Дякую. Але ми з усім можемо впоратися самі. До того ж, вибачте, я не звикла приймати допомогу від чужих. Зрозуміло. Ти справді мене зрозуміла, Сахер? Слухай, у мене троє дітей. За кожного з них
я ладна убити. І поки я жива, я не дозволю нікому робити жодному з моїх дітей боляче. Тому іди до того, хто надів тобі обручку, а Мехмета оближ. Второпала? Га? Ви все чудово пояснили, пані Зехра. От і добре. Я все сказала. Тоді мені, мабуть, уже пора. Швидкого вам одужання. Прощавайте. Сехер? Сехер, ти куди? Якнайдалі звідси. Що сталося? Піди спитай у своєї матусі. Сехер? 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 Це тобі. На пам'ять. Сехер? Стривай. Я йому все розкажу. Візьми обручку. Ти навіть не зміг заступитися за мене. Я вперше прийшла у твій дім. І я змушена була терпіти образи твоєї матері. Я думала, ти справжній чоловік. Але я помилялася. Глянь на цю. Будеш піцу? Ні, сам їж. Налякана? Але гарна. Що ти робиш? Видаляю їх. Це я бачу, а навіщо? Щоб ніхто не дізнався, що ми з тобою провели це літо разом. Зрозумів? Усі ж однаково дізнаються. Я вже стомився приховувати це. І Емір питав, де ти. І Назір хвилюється. Справді? І що ти сказав Еміру? Що не знаю. А що я міг? Сказати, що ми все літо були разом і чудово відпочивали? Чи те, що ми нарешті стали парою? Погодься, це не телефонна розмова. А може, поїдемо ввечері до нього? Розкажемо? Ні, не розкажемо. Ані Еміру, ані ще комусь. Ніхто не має знати. Еміре, ти казав, що Феріха познайомила тебе зі своєю мамою. Так, це правда. Мамо, скажи мені, чому ти весь час питаєш про Феріху? Ти її боїшся? А треба? Я розумію, ти непокоїшся. Моє рішення доволі несподіване. Але тобі нема чого тривожитися. Вона досі не відповіла, і я не знаю, коли відповість. Синку, а ти впевнений у самому собі? У своїх почуттях до неї? Якби вона сказала тобі так, ти б одружився з нею? Я впевнений лише в тому, що завжди хочу бути з нею. Подумай добре. Знаєш, дуже часто кохання засліплює нам очі. І ми бачимо не те, що є, а те, що хочемо бачити. Еміре,
кохання минає. І тоді ми прозріваємо і починаємо бачити те, що є насправді. Ти так кажеш через те, що було колись. Ти просто хочеш відмовити мене. Думаєш, я не буду щасливий. Знай, мамо, щасливим я можу бути тільки з цією дівчиною. Я твоя мати. І я хочу тобі щастя. Що ж, домовилися. Поки я з Феріхою, для щастя мені більше нічого не треба. Відповідає, я не заважатиму. Я ще прийду. Кохана? Хотіла почути твій голос. Я на яхті. А ти як? Та все нормально. Ти збираєшся вийти в море? Ні, просто... треба було дещо тут забрати. А в мене сьогодні якраз був вільний час, от я й приїхала. Ясно, тоді я приїду, заберу тебе. Ні, по мене має заїхати водій. А хіба не я твій водій? Сонце, вибач, маю йти, я тобі ще передзвоню. Добре. Добрий день. Він досі не знає, хто ти? Вибачте, але це не ваша справа. У тебе і так було важке літо. Може, варто скинути цей тягар? Ваша правда. Мені вже не під силу його нести. Скажи правду, і він одразу спаде з тебе. І все. Хіба це легко? А має бути легко? Якщо ми робимо помилки, то платимо. Коли заплатиш, тобі полегшає. А якщо втрачу найдорожче? Що саме? Еміра. Еміра? Емір твоє найдорожче? Боїшся втратити людину, яка навіть не знає, хто ти? Кораю, я пішла. Бувай. Чого ти боїшся, Ханде? Ми провели разом ціле літо. Нам було так добре. Чому ти не визнаєш, що ми пара? Тому що провести літо разом і сказати всім, що ми пара, це різні речі. Розумієш, я маю звикнути. Я подзвоню. Я кохаю тебе. І не хочу цього приховувати. Хочу всім розказати, що ти зі мною. А я ще не готова. Ханде! Ну що?
Я чекав тебе все життя. Почекаю ще трохи. Ну все, я йду. Пані Айсун? Добре. Я вже виїжджаю. До зустрічі. Емір твоє найдорожче? Боїшся втратити людину, яка навіть не знає, хто ти? Привіт. Привіт. Дякую. Ханде, я дуже хвилююся за сина. Прошу, заради Еміра, розкажи мені все, що знаєш про нього і Феріху. Емір і Феріха. Їхня історія, як у Ромео і Джульєти. Ох, перепрошую. Та історія скінчилася погано. А що чекає на цих закоханих, нам ще невідомо. Феріха повністю змінила його. Тепер він став для неї вірним лицарем. Вона заволоділа його серцем. Господи, чи ти бачиш це? Що мені з ним робити? Мамо, годі, не прийде він. Уже прийшов, але не заходить. Сидить на сходах, мов курка на сідалі, і думає про ту дівулю. Ти куди? Піду поговорю з ним. Не хвилюйся. Легко сказати. Феріха, йди звідси, чуєш? Ходімо додому, Мехмете. Я не хочу, зрозуміло тобі? Хіба ти даєш нам зрозуміти себе? Ти вже нічого не зміниш, навіть якщо просидиш тут до ранку. А що ж робити? Спитай у себе. Ходімо, мама хвилюється. Я життя віддам за нашу маму. Але ображати Сехер... Я не знаю твоєї Сахер. Не знаю, яка вона. Та знаю, що мама хоче тобі щастя. Але зараз вона не права. Сахер прийшла побажати її одужання. А мама її образила. А потім вигнала. Так не можна чинити з моєю... моєю... З твоєю ким? Усе, йди додому. Але Мехмете! Мехмете!
Ціле літо не бачились. Емір був у Штатах, Ханде і Корай невідомо де. Так, але прийшов вересень, і ми знову зустрілися. Ти що? Відсвяткуємо зустріч і закінчення літа? Еміре, придумай щось. Ти ж організатор. Ну, не знаю. Це літо було дуже важким для мене. Не думаю, що цього разу з мене знову вийде організатор. Хвилинку. Ти ж учора казав, що був на яхті. На яхті? Ти купив яхту? Ні, на яхті Феріхи, тобто її батька. Я придумала. Все просто. Нехай Феріха запросить нас на яхту. До речі, я дуже давно її не бачила. Та ну, Ханде, це незручно. Я б вас запросив, якби в батька була яхта. Так, звісно, запросив би. Шкода, що нема. Влаштуємо вечірку прощання з літом. Ну, добре. Зараз дізнаюся, чи можна найняти яхту поблизу. От і чудово. Ну що, бувай літо. Зехра. Що? Про що задумалась? Про те, що рідний дім став мені немилий. Я стомилася сидіти тут у чотирьох стінах, наче той звір у клітці. Ти стомилася відпочивати? Риза, слухай, я тут прочитала дещо цікаве. Ось, глянь, є безкоштовні курси. Там вчать робити щось своїми руками. Ти за це не платиш, а потім те, що зробив, можеш продати. Може мені піти? А, як ти думаєш? Це далеко звідси? Скільки годин на день? Я можу подзвонити. Так. Подзвони і все дізнайся. Добре, я і сходити можу. Це недалеко від нас. Так. Я на місці. Виходь, поїдемо шукати яхту. Мехмед спав у парку. Мені так важко бути в цьому домі. Навіть не знаю, що сказати. Я дуже хотіла б якось полегшити твій біль. Скажи, я можу чимось тобі допомогти? Дякую, Санем, я в порядку. А от для Лари це тяжкий удар. Їй зараз дуже важко, і я не знаю, як допомогти їй пережити це. Лара – сильна дівчина. А ти – сильна жінка. Я знаю, ви подужаєте. А знаєш, від чого боляче мені? Від чого? Від того, що я нарешті усвідомила. Я обрала не того чоловіка. І змарнувала з ним так багато років. Ні, не кажи так, адже у тебе є Лара. Так, є Лара. І заради неї я навіть ладна все пробачити її батькові. Що? Що ти сказала? Тату, не треба було сюди приходити. Та ти всю ніч спав тут? Так, я забув ключі. Слухай, сину,
Поговорімо як чоловік із чоловіком. Ні, я не говоритиму з тобою. І ні з ким не буду. Тоді просто послухай. Я не питатиму тебе про твої негаразди. Я лише розкажу тобі, що бачив. Що ж ти бачив? Я бачив цю дівчину, Мехмете. Я її, звісно, не знаю, але вона мені одразу не сподобалася. Санем, вибач, що обтяжила своїми проблемами. Не кажи дурниці. Її треба зрозуміти. Дякую тобі за підтримку. Не смій пробачати йому. Хто сказав, що я стану? І, до речі, він твій батько. Мені не потрібен батько, який бігає за кожною спідницею. Мамо, він же зрадив нас, а ти хочеш йому це пробачити? Доню, заспокойся, будь ласка. Я повинна все добре обдумати, а потім ми поговоримо. Якщо пробачиш йому, я не пробачу тобі. Запам'ятай це, перш ніж прийняти рішення. До такого батька ще бракувало божевільної матері. Тепер ти розумієш? Той чоловік – родич Сехер. Я лише розповів про те, що бачив сам. Знаєш, родичів так не обіймають. Вона його обіймала, як обіймають коханця, ясно? Тату, як ти можеш таке казати? Спочатку ти кричав на матір, а тепер і на батька кричиш. Ти зовсім її не знаєш. Так, ми її не знаємо. Але ми знаємо тебе, сину. Наш син повуха в неї закохався. Краще б ти шукав яхту деінде. У мене не так багато часу на пошуки. Їдьмо до твого батька. Спитаєш його, якщо відмовить, тоді вже поїдемо шукати далі. Батька зараз там нема. Я думала, ти сам орендуватимеш яхту. А що вони тут роблять? А ось і вони. Привіт. Привіт, Феріха. А де твоя засмага? Я не засмагаю. Ну, де ти була влітку? Там, де й завжди. Усі приїхали вибирати яхту? Ну так, ми ж домовлялися, що завтра влаштуємо круту вечірку. Але можна це зробити і сьогодні. Ми всі приготувалися. Взяли з собою все для нашої вечірки. Все, розбалакалися. Ходімо, перетрем з капітаном. У тебе таке відверте убрання? Не розумію, до чого ти, Ханде. Якщо твій батько тут і побачить тебе в такому одязі, він тебе уб'є. Його немає. Ну, яка з них ваша? Ця. Уф.
Який мужик? Бог. Теж мені Бог. Добрий день. Здравствуйте. Ми хотіли покататися. Скажи Ферісі, хай нас познайомить. Феріха забула нас познайомити. Я Ханде. Левент. Тут працюєте? Працюю і живу. Зрозуміло. Ви з Феріхою родичі? Ні. Отже, ви капітан? Можна і так сказати. Ми хотіли орендувати яхту, та, на жаль, Феріха не змогла спитати дозволу у батька. Ви ж тут усе знаєте, то, може, допоможете нам? Я спробую. Будемо вдячні. Батько зрадив не тільки тебе, мамо. Він зрадив і мене. Мені була потрібна підтримка, сильне плече. І я все це шукала у ньому, розумієш? Щоразу, як мені було треба, він приходив на допомогу. Наче казковий герой. Але тепер мені це вже не потрібно. Я знаю, героїв не існує. Принцеса не хоче з нами сидіти. Вона ж не засмагає. Та хай робить, що хоче. Глянь на капітана. Тобі не здалося, що Феріха тримається від нього осторонь? Чому? Не знаю. Але зараз дізнаюся. Привіт. Привіт. Дякую, що допомогли нам. Бо ми вже й не сподівалися, що нам пощастить. А у вас не буде проблем з батьком Феріхи через яхту? Не буде. Ви з Феріхою точно не родичі. Ви такий же мовчазний, як і вона. Такий вже я є. У морі я більше слухаю, ніж говорю. Що з тобою? Нічого. Точно нічого? Так, все добре. Просто... Тато просив дещо переказати капітану, а я забула. Я миттю. Отже, наш капітан не любить розмовляти, а любить слухати. Ясно. Ви їй не сказали? Ні, не сказав. Чому? Хочу спробувати зрозуміти тебе. Якщо вийде, розкажете.
Бо я сама себе не розумію. Твоя брехня, твій домоклів меч. Це все, про що ти зараз думаєш. Ти не можеш насолоджуватися життям, бо в тобі живе страх. Феріха. Потім поговориш з капітаном. Я вже скучив. Усе, любий, я повернулася. Давай, нам пора. Давай, іди, одягайся, швидше. Їдемо до адвоката. Нам не потрібні фальшиві герої. Я розлучаюсь. Дякую. Нема за що, мала. Дякую. На все добре. Бувайте. На все добре. Дякую. На здоров'я. Яхта просто чудова. Рада це чути. Я просто повірити не можу. Ми ж говорили про те, що не варто підтримувати її брехню. А тепер ти їй сам допомагаєш. Я бачила, як ти теревенив з Феріхою та її друзями. Ти ж сам підтримуєш її віру в це вигадане життя. Хіба не розумієш? Санем, я все розумію. І вона теж розуміє. Їй не так уже й весело у цьому вигаданому житті, повір мені. О, чорт, ключів немає. Певно, забув на яхті. Зачекай, я збігаю, принесу. Ні-ні, я сам. Чекайте біля машини. Але... Я швидко. До чого це все? Ти намагаєшся її виправдати? А чому тебе це так хвилює? А? Мене не хвилює. Я просто не розумію. А тобі й не треба розуміти.
Але це небезпечно і для мене теж. Що, як вони побачать? Що саме? Це? До зустрічі, Юнале. Я подзвоню. На все добре. І вам. На все добре, пане Юнал. Бувайте. Ну, що скажете? У цьому є як плюси, так і мінуси. Треба обговорити з Еміром. Якщо відкриємо клуб у цьому готелі, ним керуватиме він. Після розмови прийму рішення. Любий. Що? Що з тобою? Нічого, все добре. Цей Левент, капітан яхти, друг вашої сім'ї? Так. Він каже, тобі мала. Ви що, близькі друзі? Та ні, ми не дуже близькі. Просто він завжди звав мене так. Тепер я розумію. Що? Як почувалася Гюнджи? Тобі ще не набридло? 100 разів одне й те саме. О, хтось прийшов. Я піду сховаюсь у ванні, як Гюнджи. Може, і я зрозумію. О, привіт. Мати Феріхи зраджує її батька. Заходь, поговоримо всередині. А, Емір. Я просто не почула дзвінка. І ти теж тут? Заїхала ненадовго. Зараз сумку заберу й піду. Мама вже чекає. Вона щось почула? Не думаю. Бувайте. Її коханець. Отой з яхти. Я ходив по ключі і побачив. Феріха казала, він друг сім'ї. Стоп, стоп. Тобто, капітан яхти? Капітан. Козел, а не капітан. І що тепер? То що я можу? Я не маю жодного права чи можливості втрутитись. Я стільки років знав, що мою маму постійно зраджували. Бачив її горе. Це жахливо.
Повний капець. І фарисій ж про це не розкажеш. Краще б ти взагалі цього не бачив. Бо все одно нічого не зміниш. Неправда. Я тепер краще її розумію. Те, що вона така замкнена, мовчазна, її характер. Я знаю причину. Та перестань. Вона ж не знає. Не знає, але відчуває фальш. Я розумію її. Бо знаю, що це таке. Але якщо через цього козла, бодай одна сльоза впаде з очей моєї коханої, мене ніхто не втримає. Навіть вона. Кораю, я прийшла. Так скоро? А я хотів дзвонити. Мати Феріхи невірна? Кораю. Що сказав Емір? Він знає, хто це? Знає. Знає, так? Я не думаю, що нас це обходить. Нехай. Але мені просто дуже цікаво. Та годі, Кораю. Давай попліткуємо, як раніше. Я не хочу так, як раніше. Ми вже не ті Хандеї Корай, що тоді. Хочу нову тебе. Добре. І що буде далі? Ти дуже гарна. Ти теж нічого. Нарешті у нас усе добре. Що? Та геть усе. Дивись, ми разом гуляємо, говоримо з тобою. Ми навіть сваритися перестали. Так, поки що в нас усе добре. Кохане, припини. Знову негатив. Може, досить уже. Що з тобою? Я просто дуже боюся, що ти мене розлюбиш. Дурненька моя, хай що станеться, я завжди шалено кохатиму тебе. Ти чуєш? Еміре. Так і стійте. На пам'ять про цей день. Увага! Джансу, випий ліки.
Халдун. Так, ось дві фотографії, адреса. Ну все, тепер поможи нам, Боже. Ласкаво просимо. Здрастуйте, у мене зустріч з паном Халдуном. Ліворуч коридором та побачити його приймальню. Дякую. Радий допомогти. Пане Халдун, до вас Юнал Сарафоглу. Дякую. Проходьте. Радий бачити. Навзаєм. Давно я тут не був. Бачу, багато змінилося. Деякі зміни є, але основна концепція та сама. Мені подобається. Може, хочете оглянути готель? Ні, краще обговоримо деталі, а готель іншим разом. Проходьте, будь ласка. Привіт, Захра. Ти теж прийшла? Так, захотіла спробувати. Ви тут зачекайте, будь ласка, мене. Я зараз швиденько запишуся. Пане, я хочу записатися. Добре, хвилинку. Ось мої фото і всі документи. Заждіть, пані, я зараз дам вам номерок. Так, дякую. А ви знаєте, що там сталося? Шерефе мені все розказала. Феріха викинула обручку її сина і тепер роз'їжджає на крутих машинах з різними хлопцями. Тож він зі злості вистрілив у Захру. Стривайте. Я передумала. Як знаєте. Ну то що, дорогенька? Записалася? Добрий день, пані Санем. Добрий день. Скажіть, а Халдун у себе? Сказати, що ви тут. Ні, я сама, дякую. На все добре. Привіт. Ти зараз зайнятий? Заходь, ми вже все обговорили. Це мій новий партнер, пан Юнал Сарафоглу. Моя дружина Санем. Дуже приємно. І мені теж. Ну, друже, треба це відзначити. Повечерімо якось разом. Запрошую вас обох. З радістю. До побачення. На все добре. Не проводжай. Ну, щасти. На зв'язку. Санем. Чому ти не потиснула Юналові руки? Потиснула. То тепер Юнал Сарафоглу твій партнер? Він хоче відкрити філію клубу в готелі. Ти не казав, Халдуне? Не розумію. Я чомусь вперше чую про це. Я саме збирався сказати. Ти мусиш усе скасувати. Що з тобою? Чому це ти втручаєшся у мої справи? Тому що твої справи можуть нашкодити твоїй власній доньці. Ти ж чудово знаєш, що головна проблема Джансу – син цього Юнала. І незважаючи на це, ти з якогось дива ведеш з ним справи. Це бізнес. І він ніяк не стосується особистого. Я бізнесмен.
і не змішую справи і сім'ю. Добре. Зехра? Так, Риза, я вже вдома. Сьогодні більше нікуди не піду. Ну, то як? Записалася на ті курси? Ні, не записалася. Не було місць. Вітаю. Хто там прийшов? До зустрічі. Добрий день. Пане Мір? Де мама? У цьому будинку. Приїхала до когось. У цьому? Так. О, Боже. Мамо,